Найпопулярніший в історії соцмереж – допис. Рекорд поставив Барак Обама, написавши про толерантність. Політик поділився цитатою всесвітньо відомого громадського активіста Нельсона Мандели. Цитую: «Ніхто не народився із ненавистю до іншої людини через її колір шкіри, походження чи релігію». Таку публікацію 44-й президент зробив через події в Шарлотсвіллі. Нагадаю, тоді під час сутичок загинули троє людей.